Коронавірусна інфекція перевернула плани абітурієнтів. Дистанційне навчання, скасовані випускні, перенесення пробного ЗНО та ще й відтермінування вступної кампанії. За інформацією Міністерства освіти та науки України, цього року навчальні заклади прийматимуть документи на місяць пізніше. Аби дізнатися, як проходить підготовка до вступної кампанії в період адаптивного карантину, наша знімальна група завітала до одного з найбільших вишів області – Херсонського державного університету. Ректор Олександр Співаковський запевняє, хоч і змінилися терміни вступної кампанії, приймальна комісія до роботи готова. У нас все готово, всі комунікації є, люди є, бажання є, всі змотивовані і так далі. Тобто ми не зупиняємось ні на годинку. Тож вже сьогодні бажаючі можуть зайти на сайт університету та ознайомитися з повною інформацією вступника на будь-яку спеціальність, а вже з 1 червня і заповнити там електронну заявку. Більш детально про умови вступу зі змінами розповідає відповідальний секретар приймальної комісії ХДУ Наталія Воропай. Вступна кампанія – це серпень-вересень, і буде додаткові хвилі для бажаючих, хто не встиг подати документи, але це на старші курси або на перехресну магістратуру до кінця листопада. В цьому році всі спеціальності, окрім першого курсу магістратури на спеціальності галузі 01 освіта і педагогіка та спеціальності 025 музичне мистецтво, всі подають лише в електронному вигляді. В паперовому вигляді подають і привозять до приймальної комісії. Це вступники зазначених спеціальностей та вступники, які мають право пільги і на вступні іспити. Щодо пакету документів, які необхідно додати при заповненні заяви, то його наповнення не змінилося. Тож зібрати його абітурієнти можуть вже зараз. До заяви додає атестат з додатком до атестату з усіма оцінками, за якими буде обраховуватися середній бал атестату. Подає всі сертифікати ЗНО, які необхідні для вступу на ту чи іншу спеціальність, копію паспорта або копію свідоцтва про народження, якщо ще немає паспорта, копію ідентифікаційного коду, і для пільгової категорії обов'язково надаються копії тих документів, які посвідчують їхню пільгову категорію, і, звісно, що медична довідка. Завчасна готовність університету до прийому новачків пов'язана з тим, що навіть під час карантину робота у ньому не зупинялася. За короткий термін часу перейшли в онлайн-режим, тож свої знання діти отримали, навіть проходження практики не порушували. Наші викладачі почали розробляти дистанційні курси, дистанційні лекції, викладати це на платформу нашого університету, називається ця платформа КСУ онлайн, вона власна платформа, і таким чином відбувались заняття зі студентами. Ми знайшли можливість організувати проведення практик теж дистанційно. Наші керівники практик від факультетів зв'язалися з нашими роботодавцями, з якими укладені угоди на проведення практик, запропонували перелік завдань, які можуть виконати, узгодили їх з роботодавцями і запропонували їх студентам для того, щоб вони завдання практичні виконали теж в дистанційному режимі. Наталія Тюхтенко додає, готові навіть приймати творчі конкурси в онлайн-форматі, адже матимуть досвід після незвичайної державної атестації. У нас навчаються на заочні форми навчання люди, які працюють в Національній опері України, є працівниками балету Національної опери України, які до карантину поїхали за своїми контрактами і знаходяться в Японії, в Канаді і в інших країнах світу. Вони не змогли повернутися, тому вони дійсно будуть здавати свої творчі іспити таким чином. Вони надіслали запис свого завдання творчого, і тепер це завдання буде досліджувати екзаменаційна комісія і в Zoom-режимі задавати питання і отримувати відповіді на них. Так як останні кілька місяців робота зосереджена в онлайні і незручності із заповненням заявок не уникнути, на базі університету створять консультативні центри. В нашій приймальній комісії влітку будуть працювати консультаційні пункти, де наші фахівці допоможуть і пояснюють, як зареєструватися, як завантажити відповідні документи, що все це правильно збереглося, і вступник не втратив свого шансу подати документи на ту чи іншу спеціальність. Олександр Співаковський запевняє, нічого катастрофічного не сталося. Цьогорічна вступна кампанія однозначно війде в історію української освіти як по-особливому складна та діджиталізована. Та до таких викликів університет готовий. Запрошуємо. Ми дійсно можемо дати гарну освіту з гарною інфраструктурою,
з гарними комунікаціями і з гарним першим робочим місцем. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.